Привіт, з вами Андрій Бочук з Іммігрант Порада. У 2016 році в листопаді мене запросили на одну конференцію по нерухомості. Так як людина, яка організовувала цю конференцію, мій знайомий, я йому допомагав з його бізнесом, він дав мені квитки безкоштовно, два квитка безкоштовно. І я запропонував одному знайомому також поїхати зі мною, і він мені оплатив дорогу за все, що я заплатив тільки за готель. І конференція, признаюся чесно, я часто їжджу на різні конференції, і спікери на цій конференції були не дуже. І взагалі конференція була так собі. Але одну річ я взяв з тієї конференції, про яку я ніколи не додумався. Людина, яка організовувала цю конференцію, розказувала перед тим, який в нього був бізнес. В нього було 3 ресторани. І він сказав, що він на тих ресторанах програв тільки через те, що він розумів одну важливу річ в бізнесі і зовсім в житті на рахунок фінансів. І він розказував про джерела доходу. У нього було одне джерело доходу, так як, можливо, ви слухаєте це в більшості людей, одне джерело доходу – це їхня робота. І він сказав, що один з його менторів об'яснив йому, що потрібно мати декілька джерел доходу, щоб ти себе нормально, комфортабельно почував. Так як, наприклад, одне джерело перестає працювати, або з одного джерела менше приходить, з другого більше, або щоб воно балансувалося. Так от, в сьогоднішньому відео я хочу розказати про джерела доходу. Мої персональні джерела доходу на сьогоднішній день їх біля 18. І ідея не тим, щоб показати, що я роблю. Вірніше, показати те, що я роблю, але надихнути вас, що, можливо, ви щось можете в своєму бізнесі або в своєму житті додати, джерела доходу, навіть мінімальні, навіть, можливо, $100 в рік, але це вам додасть впевненості дивитися ширше і дивитися, що, можливо, появляться якісь нові можливості і як це робити. Я зараз покажу, що я робив на протязі останніх років, звідки в мене приходять гроші, і навіть також ви побачите суми, так що рекомендую подивитися це відео до кінця, якщо вас інтересує, як ви можете збільшити свої доходи, як можна робити одно і те ж саме, але створювати ті ж самі джерела доходу. Так що перейдемо зараз, я покажу все, як це виглядає на моєму комп'ютері, і ми розберемо кожне джерело від А до Я. Не від А до Я, але просто по кроках розкажу історію кожного джерела, як воно створювалося. Так що пішли. Так от. Перше джерело – це eBates. Як бачите, за все життя я заробив на ньому тільки $1000. Ну, для когось багато, для когось мало. Так, давайте я цю колонку заховаю. Я почав записувати з грудня 2016 року, коли ці гроші почали приходити. Так, в грудні 2016 року я пішов з роботи. І з того часу зрозумів, що записувати свої фінанси дуже важливо, звідки ці гроші приходять. Так от, що таке eBates? eBates – це такий веб-сайт, через який ти купляєш щось, і в тебе приходить кешбек. Тобто, наприклад, як бачите, якщо ви купите в цьому магазині, або давайте якийсь популярний магазин, який всі знають. Наприклад, давайте Apple. У них є тут Apple, так. Apple.com. Якщо ви зайдете на цей веб-сайт, і нажмете Shop Now, ви получите, що ви би не купили, ви получите 2% кешбек. Дуже крута річ. Але що, також, як ви можете заробляти, як я, наприклад, заробляю, якщо ви бачите одну справу, Refer and Earn 25, якщо ви поділитесь цим посиланням з друзями, наприклад, якщо я це посилання скопіюю і скажу вам, зайдіть, будь ласка, за цим посиланням, мені додасться $25. Як бачите, скільки в мене людей підписалося, але щоб ці гроші отримали, вони повинні щось купити. Наприклад, воно не показує мені вже нічого минулих, але, наприклад, на сьогоднішній день в мене баланс $45, який мені ще не виплатили, бо бачите, я трьох людей підписав. Як це працює? Це не означає, що я сижу і підписую цих людей. Іммігрант Порада, якщо мене ніхто не знає, в мене є сайт Іммігрант Порада, який я створив. І я детально описав, як на цьому веб-сайті реєструватися, як воно працює, що воно робить. Тобто в деталях я описав. І також навіть в кінці записав відео. І в
І в кінці я кажу, будь ласка, зайдіть за посиланням iporadok.com і боїться. І таким чином люди підписуються через мене. Це моє посилання, до речі, якщо ви не на цьому сайті були, можете зайти і iporadok.ebates. Це допоможе мені і також вам. Так от. На цьому сайті вже на сьогоднішній день, як ви бачите, я вже зробив $1000, 6,81. Тобто $107. Так що це перше джерело, куди я також через email-маркетинг посилаю людям оцю завжди статтю, цю статтю про цей сайт. Всі, хто підписується на мігрант-порад, рано чи пізно отримують цю статтю і кажуть, дивіться, це найлегше моїх $600, які я виробив на покупках. Я описую процес, і людям я допомагаю, і вони таким чином, я їм допомагаю, вони мені допомагають. Так от. Це перше джерело, так що поговоримо про друге джерело. Яке в мене друге джерело? Друге джерело – це коли я ще жив з батьками, я трішки малював ілюстраціями, грався там на ілюстраторі, малював різні малюнки такі, як український герб, всякі інші речі перемальовував, там польський герб. І вроді така безглузді речі, але ці малюночки я загружав на один вебсайт, де можна їх продавати. Сайт називається DreamStime. Крім нього, є ще багато інших сайтів, але це додаткове джерело доходу. Я там небагато заробляю, але все рівно, воно на сьогоднішній день саме пасивний вид доходу мого, де я заробляю. Так що я покажу, давайте перейдемо на лептап, і я вам покажу, скільки я заробив і як воно працює. Так от. Як ви бачите, на DreamStamp я на сьогоднішній день заробив в тоталі $327. Остання виплата була в грудні 2017 року. $327, так що давайте я це закрию. DreamStamp, так виглядає такий вебсайт. Такий вебсайт виглядає. Як бачите, якщо я зайду Earning Balance, на сьогоднішній день там вони виплачують тільки, якщо баланс $100 або більше. Як ви бачите, малюнки, повірте, це не якась... Це я працював на одну компанію, де ми ставили такі символи на наші малюнки, де ми показували, які розетки. Я колись не можу робити на роботі. Я зробив це, виставив, і на сьогоднішній день цей мені малюнок вже приніс $41. Інший, наприклад, я мобілгом парками займаюся, і мобілгомами... Я про це пізніше розкажу, але приклад. Я був в одному парку, і я зробив фотографію, думаю, це класна фотографія. Але я навіть не думав, що я буду виставляти її на продажу. А потім думаю, о, давай виставлю, можливо, щось принесе. І на сьогоднішній день мені вже $8 принесло пасивно. Давайте саме щось прикольне. Польський герб. Він виглядає дуже тяжкий. І він, ну, мені зайняло багато часу його намалювати. Чекайте, як мені так, щоб ви бачили, скільки я на ньому зробив. Я просто на інтернеті знайшов малюнок і перемалював по тому малюнку, зробив ілюстрацію. Як бачите, на сьогоднішній день вже $87 він мені заробив. І давайте ще саме інтересне, там український герб. Як його не тяжко, мені здається, намалювати. Я вам зараз покажу на сьогоднішній день, скільки я на ньому зробив. До речі, ви думаєте, що в мене тисячі малюнків? Ні, в мене лише на сьогоднішній день 40 фотографій в смішку з ілюстраціями. 40. Тобто в мене не тисячі. Так, я просто хотів вам герб показати. Зараз покажу, скільки на ньому я зробив. Це я давно ще коли з батьками жив, я цим займався, так щоб, ну, не багато, але $10. Простий герб. Ну, я не знаю. Це, якщо ви чуть-чуть розумієте в ілюстраторі, це можна зробити. І також на чому ще я заробляю, наприклад, якщо ви піти сюди в Earnings, Referral, це тобто, якщо хтось підписується на DreamStamp через мене, я малесенький процент получаю з їхніх продаж. А як саме я їх людей підписую? Я написав статтю про як я почав заробляти на цьому сайті, як бачите, там герби, я людям описую це, і таким чином люди, кому це інтересно, вони підписуються і також я заробляю гроші. Так що це другий шлях, як я заробляю гроші, тобто друге джерело. Як ви бачите,
для когось це зовсім копійки я заробляю, але, наприклад, для першого джерела, для другого джерела я більше вже нічого не роблю. Воно само, все, що воно приносить, гроші, воно само на себе працює. Я вже туди не інвестую ні копійки свого часу. Так що ось так. Окей, давайте поговоримо про третє джерело. Третє джерело, веб-сайт називається Airbnb. Ми, коли з дружиною, з донечкою, ми її подорожуємо десь по світу чи по Америці, ми завжди беремо, знімаємо квартири тільки на одному сайті. Це один з найнадійніших, найбезпечніших, найкращих джерел, де ви можете знайти квартиру. Це Airbnb.com. І я прямо не заробляю на тому гроші, тобто вони мені не платять за це нічого, але вони мені дають кредити, якщо я когось підписав, і та людина використала їхній сайт, щоб зняти в оренду житло, мені даються кредити. На сьогоднішній день в мене потенційних кредитів десь на 1500, але тобто люди ще не подорожували, поки вони не візьмуть першу подорож, можливо, ніколи не візьмуть цю першу подорож, до тих пір в мене не буде цього кредиту. Так що давайте перейдемо на лептап, і я вам покажу, скільки на сьогоднішній день я заробив і як воно працює. Так що, пішла. Окей. Так, як ви бачите, не дуже багато порівняно з першими двома, $144. Але, знову ж таки, я нічого більше не роблю. Зараз покажу, як іменно я заробляю. Окей. Це Airbnb веб-сайт. Як бачите, з правої сторони в мене поки що є $29. Тобто, якщо я візьму якусь квартиру, в слідуючий раз мені цих $29 мінусується. Окей. Як ви можете зробити це? Це я вам просто показую ідеї. Але оце ваше посилання унікальне, і ви, коли, якщо людина якась підписується на вас, через це посилання ви получаєте $20, і вони отримують якісь гроші. І як бачите, ці всі люди не підписалися через мене, але вони ще не брали подорож ніяку. Якщо вони візьмуть подорож, ці всі гроші прийдуть мені. Як бачите, тут Руслан, Аня, Наталя, Сергій, вони вже взяли подорож, і таким чином я заробив гроші. Тут справа також, ви бачите, скільки я referrals, тобто скільки людей я підписав, 56, і скільки потенційних кредитів в мене є на 1500-1015, я помилився. І на сьогоднішній день я 144, і зараз в мене є 29. Як люди дізнаються про цей сайт? Знову ж таки, іммігрант-порада. У мене просто все через іммігрант-порада. Я створив статтю і також відео, воно на Ютубі дає трафік, через іммігрант-порада дає трафік, і також імейл-маркетинг, коли люди підписуються, я також їх направляю на цю статтю. Як користуватися Airbnb? Я просто людям розказую про цей сайт, я кажу, ви можете отримати $35, якщо ви через моє посилання підпишетесь, так що... Я все в деталях описую, та я інвестував час, це мені зайняло час це все зробити, але я зробив і зараз нічого не роблю, і воно потрішки мені приносить кредити, які я використовую в подорожах. І також бачите, як YouTube відео є. Це одне з українських відео на YouTube, де я описую, як користуватися Airbnb. Так що, знову ж таки, це третє джерело, і я в нього на сьогоднішній день зовсім нічого не інвестую, тобто часу мінімум. І якщо ви, до речі, якщо ви не підписані на веб-сайт, зайдіть за посиланням iporada.com/Airbnb, і ви отримаєте $35, і я також отримаю, не знаю, скільки, $20 чи $30 як кредит. Так що, четверте джерело. Четверте джерело, якщо ви заходили хоча б раз на іммігрант-пораду веб-сайт або на будь-який веб-сайт, ви завжди бачите рекламу Google, тобто якусь рекламу. І на іммігрант-пораду в мене також є реклама, яку я виставляю, я на ній заробляю дуже мало копійки, але все рівно це додаткове джерело, так що четверте джерело – це Google Ads. Так що подивимося, скільки я зробив і як воно працює. Так от, на Google Ads я заробив $203 за весь час, тобто було дві виплати в червні того року і в лютому цього року. Воно дуже повільно приносить гроші, серйозно, але, знову ж таки, це пасивно, я нічого для цього не роблю, можливо, є методи, як можна швидше зробити, але як воно виглядає, бо це, наприклад, на іммігрант-пораду, головна сторінка,
І, як ви бачите, це реклама. Колись в мене тут реклама також була. І, як бачите, це також реклама. І також деколи я вставляю між статтями рекламу також. Це Google Ads Account. Як бачите, цього місяця він лише почався. Сьогодні перше число, 1 квітня. Брехня всесвітня. Сьогодні лише зробив 3 цента за цей місяць. І баланс 11 доларів. Тобто в лютому я зняв гроші 102 долари. І від лютого, це за скільки місяців? Майже за 2 місяці, можливо, чуть менше 11 доларів заробив. Так що це не дуже багато. Я грошей заробляю на цьому, але знову ж таки, це пасивно. Я нічого на це не роблю. Так що це було четверте джерело. Так, про п'яте і шосте джерело я розкажу разом, так як це продукти, які я створив для іммігрант-порада. Коли я звільнився з роботи, я не знав, чим я буду займатися. І в мене така була сильна депресія, що фінансова депресія. Нас зовсім, ми нічого не заробляли, а тільки тратили. І це було дуже тяжко. І я просто нівідкуди почав придумати якісь продукти для іммігрант-порада, щоб продавати своїм глядачам, своїм читачам. І, ну, таким, як ви, наприклад, щось продавати, щось думаю, мені треба якось монетизувати сайт. І діло в тому, що проблема була, що грошей немає, і я так вірив, то що я робив всякі дурниці, навіть не аналізуючи їх. То що я створив два продукти. Перший продукт – це 50 фраз, яким потрібно вивчити, щоб знати хоча б якусь англійську мову. Ну, такі базові фрази, як пройти туди, як зробити то. Вони, колонка була по-англійськи, потім по-українськи, як воно читається, потім переклад. І ці фрази я продавав, я не знаю, по долару, по два, я до сих пір вони продають, як вони на сайті, вони вже не приносять ніякого доходу, але вони є на сайті. Я раз інвестував багато часу і заробив, зараз побачимо, скільки я заробив. І також друге, це український путівник, семидневний путівник по Нью-Йорку. Я продавав його, і продаю до сих пір по 10 доларів. Також, коли я був активніший на іммігрант-порада, він приносив гроші. Зараз, на жаль, не приносить ні копійки, але покажу, скільки він приніс, так що перейдемо. Окей. Так, як я казав, джерело 5 і 6, це 50 фраз, і це UK NYC, це семидневний путівник по Нью-Йорку. Тобто, всі мені розплановано, що вам побачити. Якщо ви зайдете на іммігрант-порада, магазин, давайте я це закрию. Як бачите, тут 7 днів у Нью-Йорку, детальний путівник українською і базова англійська для новоприбулих. Давайте я відкрию ось ці сторіночки. І це лендинг пейдж. Як бачите, купити за 10 доларів. І тут все описується. Я навіть відео показав, зняв, як воно все виглядає, як воно працює. Тут безкоштовно один день і купити 7 днів за 10 доларів. Тобто ось так воно виглядає. І також 50 фраз. Це для новоприбулих за 2 долара. Я об'ясняю, що це таке. І також так воно виглядає, бачите, англійською, як читати по українським буквам. Переклад, приклад. Переклад прикладу і об'яснення. Окей. І що ще я тут зробив? Ага. Бачите, список просто 50 фраз 2 долари, а якщо список і флешкардс 4 долари. Флешкард, що таке флешкардс? Я зараз вам покажу. Це воно. Флешкардс, я додав тут, який зробив, який ви принтуєте, потім вирізаєте їх, і вони такі карточки, які ви можете з собою носити в кишені, в кошельку, і просто вчитися. Знаєте, типу, подивилися такі, окей, я запам'ятав, потім запам'ятав. Тобто одну карточку, і ви себе тренуєте. Чи ви знаєте це, чи ні. Це один з популярних методів, як вчити слова, чи вчити якісь запитання-відповіді в Америці. Тому я це створив також і продавав по 4 долари. До речі, це по 4 долари набагато краще продавалося, чим це по 2 долари. Окей. Так.
І знову ж таки, я зараз не приділяю цьому дуже багато уваги, тому бачите, як бачите, за останні там 12 місяців воно майже грошей не принесло. А в тоталі воно принесло за фрази $82, за український провідник $65. Окей. За сьоме і восьме джерело я знову ж таки поговорю разом. Це партнерські посилання, так же саме, як за Airbnb, eBay. Це партнерські посилання. Я щось рекомендую, люди підписуються, і за це мені йде комісія. Я працюю email marketing consultant, і також я надаю цей сервіс, це мій головний бізнес, 90% заробітку я получаю з цього бізнесу. І також мене люди часто питаються, що ти порекомендуєш, і я рекомендую людям різні tools, якими можна користуватися. Так що зараз покажу два туски, я рекомендую, і на яких я заробляю потрішки грошей. Окей. Як бачите, Woodpecker and ActiveCampaign – це дві email-маркетингові платформи, які я рекомендую людям. І люди, коли підписуються, вони платять помісячно, і мені за це комісія йде або раз в рік, як ActiveCampaign Affiliate, або Woodpecker, воно також помісячно можна, залежно, коли ви хочете зняти гроші. Як воно виглядає, я чесно, дуже сильно на це увагу не приділяю. Просто в мене є сайт, мій консалтинговий сайт, називається emailmarketingnyc.com, на якому, якщо ви, наприклад, зайдете на ось сюди Tools, тут є посилання на ці ресурси, наприклад, ActiveCampaign, тут Affiliated Link, і тут Woodpecker Affiliated Link. Тобто люди час від часу сюди заходять і підписуються на ці Tools, і за це мені йде комісія. Тому що на сьогоднішній день, знову ж таки, я нічого особливого не робив. Воно поки що мені принесло $125, і тут $107. Окей, дев'яте джерело. Дев'яте джерело – це ActiveCampaign. То ж саме, що я тільки що вам казав. Affiliated, тобто в мене є посилання, люди підписуються, і мені йде комісія. А я також є офіційний реселер, тобто я перепродаю цю платформу людям. Це на сьогоднішній день це мій самий головний фокус, і я дуже активно підписую людей на це. Це чуть не настільки пасивний бізнес, як він звучить, але він мені подобається те, що він стабільний. Тобто я знаю кожен місяць, скільки мені грошей прийде. Тобто на сьогоднішній день я дуже активно шукаю цих людей і хочу, щоб вони більше підписалися. У мене є певна ціль. Скільки я хочу мати людей, щоб були на цій платформі, щоб я знав, що в мене кожен місяць приходить така сума грошей. Тобто це ActiveCampaign, і зараз покажу, скільки я на ній заробляю, як вона працює. Так от, це дев'яте джерело, і це ActiveCampaign Reseller Account. Дехто хто з вас це відео дивиться, є, напевно, що моїми клієнтами, бо я також багато зв'язую з українцями, пропоную, даю їм свій сервіс безкоштовно або за дуже низьку ціну, а саму субскрипшн вони платять гроші. Як бачите, коли я почав тільки цим займатися, це мені приносило $432 в місяць, потім більше підписав людей $527 в місяць, потім в лютому $563 в місяць, і на сьогоднішній день воно мені приносить десь біля 1800 в місяць. Тобто це reseller account, і це воно помісячно. Це одне джерело, і це саме основне джерело, яке я розвиваю, і я хочу розвивати. І це саме більше бізнес-модель мені подобається. Але, знову ж таки, треба бути уважним, бо якщо ви тільки фокусуєтесь на одній речі, чому джерела так важливі? Подивіться, я вам вже, це ми вже дійшли до 9-го. Навіть, скажімо, якщо reseller аккаунт мене закриють, або ще щось станеться, що я не зможу на ньому заробляти гроші, мене, можливо, не так сильно будуть підтримувати гроші, але в мене вже є 8 джерел, які мені приносять якусь копійку. І це саме головне, ви втратили роботу, наприклад, у вас є вже декілька джерел, які вам приносять ці гроші, і це відео я записую для того, щоб вас надихнути. Вам не потрібно ні одне з цього, що я вам назвав, але ви можете, я більше впевнений, що створити своє, або підписатись на своє, або підписати людей на щось то, в що ви вірите в той продукт, і ви знаєте, що він допоможе іншим. Так що просто
просто подумайте. Так от, давайте поговоримо про десяте. Десяте джерело – це нерухомість. В мене я колись дуже мріяв жити в Україні. Коли приїхав в Сполучені Штати, ще з батьками жив і мріяв. І тому купив квартиру в Івано-Франківську. І зараз у мене там товари живе. І як-не-як, ну, потрішки, можливо, набагато для Америки. Хоча 100 доларів в місяць воно мені приносить. Не багато, не мало, але це якийсь інкам. Так що на сьогоднішній день я заробив 1268 доларів з цієї квартири. І воно почують приносить гроші. І коли, до речі, було мені дуже тяжко фінансово, коли я пішов з роботи, це якраз тоді гроші так не збиралися, там щось 300-400 доларів не збиралося, і це дало мені прожити, можливість прожити там тиждень чи два тижні. Так от. Окей, далі. Одинадцяте джерело – це Upwork. Upwork я в 2017 році на початку року розпочав працювати. І на той момент воно мені приносило майже 100% доходу. Це був сама крута платформа, де я дуже сильно на ній швидко піднявся. І до сих пір працюю, і воно приносить, напевно, десь 50, ну, можливо, 40, від 40 до 50% мого бізнесу. Тільки проблема в тому, що вони беруть дуже високу комісію, тому я клієнтів багато переманюю з Афорку до себе, де я їх висилаю їм інвойси напряму. Так що просто подивимося на скільки я заробляю на цьому. Окей. Так, 11-й джерело – це Upwork. На сьогоднішній день я заробив 38 тисяч доларів на ній. Ви бачите, як я розвивався. 150 доларів, потім 616. І так пішло вверх. А що таке Upwork? Це Upwork. До речі, якщо ви українськи хочете, ви можете зайти на Мігранпорада. Мені здається, там Аня Овойка, наш редактор, писала Upwork. Вона колись писала статтю, ви можете написати, як зараз у вас почати працювати на Upwork. Так. Тобто є ця стаття, ви можете прочитати, там немає ніяких партнерських посилань. Але діло в тому, що на цій, скажімо, ви працюєте на повний робочий день на якійсь роботі, ви можете щось знайти, що ви можете робити на цьому Upwork. На цьому Upwork і заробляти гроші. В моєму випадку це було, я пішов з роботи, не знав, що робити, почав працювати на Upwork і знайшов себе, знайшов, що я можу давати, продавати людям, який сервіс, і з того моменту я є email-маркетинг-консультант, а якщо в деталях, я займаюся email та маркетинг-автоматизаціями, також настройкою CRM-систем. Так що з того моменту я на Upwork працюю, але Upwork тільки після того, як я гарно розвинувся на Upwork, до речі, якщо хочете, зайдемо на мій профіль на Upwork. Це якщо вам інтересно, чим іменно я займаюся. Як бачите, це Job Success Rate. Це скільки я вже заробив, 40 тисяч. Тобто я, як ви бачите, я правду кажу, це публічний профіль. Це скільки годин я пропрацював на ньому. Це скільки робіт я зробив. Це скільки я годину заробляю. Тобто це то, що я хочу, ну як сказати, я заробляю, але деколи заробляю набагато менше. Як бачите, 49 годин. Тут один проєкт я зробив за 4 тисячі, тут один проєкт за 250 доларів зробив, один проєкт за, тут ви бачите, одну годину попрацював за 129 годин. Тобто ви можете, це все дуже прозоро, і як бачите, тут я нічого не можу збрехати, тут вся правда про мене, як я заробляю. Так, 12-те джерело. Upwork – хороша платформа і супер платформа. Просто проблема в тому, що вам попадається один поганий клієнт, і вам лише, там, скажімо, не 5 зірочок, а, скажімо, 2 зірочки. І ви перестаєте бути top-rated, і після цього у вас клієнтів менше і менше стає. Що потрібно себе захищати. Я завжди кажу людям, не будуйте будинок на чужій землі. Тобто YouTube, Facebook – це хороші платформи. Але завжди пам'ятайте про те, що у вас має бути свій веб-сайт або своя платформа, як ви набираєте клієнтів. Так що я почав цих клієнтів з Upwork переманювати до себе в компанію, де я напряму їм роблю роботу і висилаю інвойси. Так що перейдемо, я зараз покажу, скільки моя компанія заробляє, і це в
ці клієнти прийшли в Upwork до мене. Так от, 12 джерело – це email marketing на Новосі, це моя компанія. Як ви бачите, я це зрозумів аж майже через рік. В листопаді 2017 року я почав білити людей напряму. І це, до речі, це не віднімається, це додається. Тобто на сьогоднішній день 60 тисяч доларів я заробив на цих два компаніях. Звучить круто, але якщо чесно, це не так багато. Так от, тобто ідея. Я беру клієнтів на Upwork, тобто переманю їх до себе. Так от, поговоримо про 13 і 14 джерело доходу. Як багато хто знає, а можливо не знає, я починаючи з 12 року почав займатися нерухомістю. На сьогоднішній день я зробив біля 50 транзакцій, можливо, що менше, десь від 40 це замало, десь близько 50 транзакцій по нерухомості. Я продавав як single families, так, купляв і продавав single families, потім облогомами. Зараз навіть маю одну commercial property, це був облогом парк на 41 юнін, на 41 сім'ю. На сьогоднішній день там живе щось біля 30 сімей. Так от, це моїх два бізнеси, тобто бізнеси є 4, але реально їх є лише 3. Просто 4 компанії там з легальних і з легальної сторони треба було так все зробити. Є 3 бізнеси, 2 бізнеси це які купляють і продають Mobile Homes, це такі мобільні доміки, і один бізнес, який має під собою Mobile Home Park, тобто цю нерухомість, яку ми тримаємо і на ній заробляємо гроші. Так що я покажу вони тут, як менеджер до 13-14, це назви компанії, але я, якщо чесно, не трахую, скільки я на них заробляю. Я на них заробляю досить гроші в плані, вони оплачують мої рахунки, але звідти я особисто собі нічого не беру. Ми в основному платимо там за телефон, за машину, за і також кредит різні сплачуємо, так що я не трахую, тому не можу це сказати, скільки ми на цьому заробляємо. 15 джерело і 16 хочу. Ці джерела, знову ж таки, це нові джерела. Я на них ще нічого не зробив, але я планую додати їх до своїх джерел. Це перше, це я пишу вже другий рік дуже довго книгу, як купити свою першу нерухомість в США. І друге, це я почав користуватися CRM-системою Pipedrive, і я влюбився в неї. І коли я в щось вірю, мені дуже легко його продавати. Так що книгу пишу, на яку я буду продавати, і вона буде приносити дохід, і також цю PipeDrive-систему я буду афіліейти з нею, тобто буде капати якийсь маленький процент мені, вони дають 20%, і підписка коштує 12 доларів, тобто 20% це скільки доларів, це, коротше, 2,40 в місяць буде, ну, самі порахуйте, скільки мені треба цих аккаунтів порекомендувати, щоб якісь серйозні гроші заробляти, але все рівно, копійка до копійки, як то кажуть. Так от, це був 15-16 джерело, яке я планую, але на сьогоднішній день мені ще нічого не принесло. І також 17-18 я такі речі, це в мене під як загальні, звідки мені гроші проходять, чи там якісь повернення пішло, чи ще щось, тому я трекаю, як це дохід, але я, чесно, навіть не знаю, звідки ці гроші приходять. Так, я це трекаю, і я рахую, що це джерело, воно нестабільне. Але деколи звідкись там, можливо, десь хтось щось помилився, і в мене прийшли ці гроші або ще якось. Так що це я трекаю як 17-й і 18-й подарки. Вам роблять подарки на день народження, на іменини, на якісь інші подарки. Також, можливо, ви щось зробили і хтось просто хотів вам подякувати. Я також це рахую як джерело доходу. Так що це 18 джерел. І 2 джерела я хочу розказати, які вони вже мені не приносять гроші, але колись приносили. Це таке система, email-маркетингова система ConvertKit. Я декілька людей було підписано на неї, так що я заробив на ній на сьогоднішній день 340 доларів. Я на ній більше заробляти не буду, бо я в ній не так сильно вірю, тому я нікому її більше не рекомендую. І слідуюче це Direct Mail. Це я по нерухомості робив для одного хлопця Direct Mail і на цьому заробляв гроші. Тобто це було ще два додаткові джерела. Так що в цьому відео, як бачите, я покрив 18 джерел доходу. І ціль була не похвалитися, як я заробляю гроші, хоча деякі речі на чомусь заробляю, мені самому приємно. А ціль для того, щоб ви
сіли і подумали, як ви, якщо у вас одне або два, скільки у вас джерел спочатку треба подумати. Якщо одне-два, то подумайте, як ви можете додати ще більше джерел. Так як одне джерело перестане вам приносити гроші, ви можете додати інші джерела. Якщо, наприклад, у вас 5 джерел, як одне перестане, якісь приносять, одним словом, щоб додавати до 20 джерел. І якщо ви працюєте тільки на роботі, це одне джерело. Якщо ви загубите ту роботу, подумайте, що з вами станеться. Просто якщо ви зараз працюєте тільки на роботі, що з вами станеться. Так що думайте, як ви можете ці джерела додавати. Можливо, на Upwork почати працювати, на Fiverr почати працювати. Можливо, якийсь міні-продукт створити, який вам буде приносити, можливо, долар в місяць, 12 доларів в рік. Але все одно це гроші, і копійка до копійки воно додається. Також мене дуже інтересує, які у вас джерела доходу, можливо, у вас є якісь ідеї. Залишіть під цим відео, серйозно, мені, я особисто хочу додавати джерела доходу до свого списку, щоб вони більше і більше мені приносили гроші, навіть якщо ми говоримо за копійки. Так що діліться, і я поділився своїми, відверто, нічого не приховувало, і хочу, щоб поділилися знизу, і хочу зовсім, щоб це відео почало надихати людей. Вся ідея цього відео, і щоб надихати, і ми почали ділитися, один одному допомагати і допомагати заробляти гроші. Так що це був з вами Андрій Бойчук з Іммігрант Порада. І сьогодні я описав 18 джерел, як я особисто заробляю гроші. Все, па-па.